Це метрична книга греко-католицької парафії села Судове, повіту Володимир. Вона датується 1600 роком. Записи, як видно, велися ще церковною мовою без застосування графлень і за загальною хронологією. У нас багато є, в нас більш ніж 100 особових фондів зберігаються в історичному архіві видатних осіб, письменників, композиторів. І серед тих документів ми можемо зустрічати так звані особові документи. Це можуть бути і свідоцтва про народження, і витяги з метричної книги. І саме цікаве, це є паспорти тих видатних людей. А в паспорті завжди зазначалося інформація про людину. По-перше, прізвище, ім'я, ріст людини, колір волосся, колір очей, віросповідання, ну, греко-риму, іудей. Парох, який хрестив цю дитину. Значить, за синій лисі може бути, там подивися. Який рік? Восьмий. Ось. В якому році арешт був? Десь 10. Пізніше. Трошки пізніше, але. Ну, не знаю точно. Так. Поскільки до ключа. Куди воно там? Все мені цікаво, так? Тут є майже вся історія моєї родини. Також тут дуже файно, що то збереглося десь. Pomimo tych wojen, jakie byli, druga światowa wojna, Moskali przyszli, wszystko pograbili, rodzina wtykła z Ukrainy, z Lwowa. I zaraz ja mogę zobaczyć pismo moich didusa, stryjków. To już ciekawe. Яка родом з Боснії, але взагалі вона з Ласківець на Франківщині, на Тернопільщині. А ти народила 68-го? Угу. Мені про то казали. Ну так, бо там дуже легко три позиції клац-клац-клац піднімався. Угу. Мені треба так. Його син називався Дмитрій, потім його син Степан, Федір, Юрій, його син теж священник Михайло, ще один Михайло, Петро Франц Крип'якевич. Нема родин більш славних і менш славних, є тільки більш вивчені і менш вивчені родини. Тобто він завжди закликав тато до вивчення свого роду. Він мав такий хобі, таке вивчати свій рід, його брат так само Богдан. Потім цегельські теж були страшенно захоплені родоводами. Чому? Не тому, щоб доказувати своє якесь високе там становище, а просто цікаво, чисто по-людськи цікаво, звідки той рід, як оця ріка роду, як вона плила через століття. Вишивки, мережки. О, це є весілля Галини і Павла. Іван Крип'якевич вже є одружений. Моя бабця і дідусь. Тут Артемій Цегельський народився в 14-му році, помер в 85-му. Отже, в честь дідуся ми назвали нашого першого сина Артемія. Ось його фотографія. І тут є його ручка. Ось відбита. Артемій Юліан. Він народився 4 липня, в День Америки, на вулиці Джорджа Вашингтона у Львові. Це для нього дня народження Дарини Дягнева. Там багато чого немає. Там немає. Вже було тоді, коли ми. Андрія, Юрій і дітей.
святею Терезою Магдалини. Я можу сказати, що з самого дитинства нам постійно розказували історії про нашу родину. Деколи нам це навіть надоїдало, ми не хотіли слухати бабцю, ми комизились. І деякі історії дуже-дуже цікаві, деякі такі формальні і трошки нудні. Найбільше нам подобались історії про часи Сибіру, коли бабця маленька була на Сибірі з мамою, з сестрою, з братом і ще одним братом. І це були для нас як казочки на ніч. Дуже цікаві і страшні трошки. На мою думку, всі мають коріння. І це коріння є суперважливим, тому що якщо забувати про своє коріння, тоді ми забуваємо помилки минулого, які наші родичі знають вирішення цих проблем. Тобто, якщо ми знаємо своє минуле, ми знаємо, що робити і в майбутньому.